Сьогодні тут, на Ужгородському стадіоні «Авангард», зіграють харківський металіст та Буковина із міста Чернівці. Є велика ймовірність того, що сьогодні ці команди подарують нам захоплююче футбольне дійство. А хто саме це буде робити? Давайте по складах пройдемось. Буковина, Чернівці. 55-й Іван Пономаренко, 3-й Микита Безуглий, 22-й Роман Бодня, 24-й Андрій Бузько, 77-й Юрій Глущак, 9-й Данило Гончарук, 20-й номер капітан команди Віталій Кольцов, 74-й Ян Морговський, 4-й Ігор Солдат, 27-й Іван Тищенко і номер 14-й Дмитро Шинкаренко. Харківський металіст у такому складі сьогодні розпочне. 25-й номер у воротах Владислав Рибак, він же капітан команди. Другий номер Олександр Мизюк, 42-й Віталій Федорів, 8-й Кирило Дігтяр, 77-й Алекс Чудомере, номер 10-й Максим Багачанський, 5-й Денис Підручний, 27-й Євгеній Саєнко, 19-й Данило Кайдало, 24-й Петро Луців і 29-й номер Єгор Абрамов. Напевно, буде справедливо сказати, що у кожному з тих матчів, які металіст відіграв у цьому сезоні, харків'яни і володіли перевагою, харків'яни створювали моменти у великій, в тому числі, кількості, але щоразу чогось бракувало металісту для того, щоб виривати перемогу у своїх суперників. Тож три нічі, і, звичайно, який може сьогодні настрій бути у металіста? Виходити і пробувати перемагати. А слідкуємо за атакою. Данило Кайдалов, Кайдалов вірвається у штрафний майданчик, Кайдалов щось під праву прибирає собі м'яч, під зручну ногу, шукав удар Данило Кайдалов, але не знайшов. Перший такий напівмомент фіксуємо в активі металіста Данило Кайдалов, футболіст, від якого, звичайно ж, багато чого очікують. Тут іде подача, скидка і м'яч! Ледве не влучив у дальній кут Владислава Рибака, і саме завдяки голкіперу металіста цього не сталося. Владислав просто рятує металіст у цьому епізоді. Дивимось, йде подача на Шинкаренка, той скидує в район дальньої стійки і не виходить удару Андрія Бузько. Це не Андрій Бузько, це Данило Гончарук. Він буквально заносив м'яч у ворота металіста, бачимо, він просто не зміг піймати як слід. Всі вони в основній обоймі команди. Валерія Кривенцова, небезпечна, іде передача, Владислав Рибак відводить цю загрозу, але атака продовжується. Із м'ячем Морговський, заробляє кутовий. Давайте слідкуємо, подача кутового, Рибак, ще один суперсейв Владислава. Ну і ще один супермомент у Буковини. Чомусь ось ці подачі у штрафний майданчик викликають пожежі у володіннях металіста. Таке було закидання. Рибак контролював все у цьому епізоді, але от так, щоб в центрі захисту, навіть не пам'ятаю таких випадків. Слідкуємо за атакою Буковини. Кольцов іде наліво. І арбітр призначає пенальті. Так, Кольцов віддає на Роману Бодню. Данило Кайдалов з ним грав. Пенальті, який виконуватиме капітан Віталій Кольцов. Пробувай, Кольцов. М'яч у воротах. 0-1. Буковина виходить вперед. На 44-й хвилині відбувається цей гол. Віталій Кольцов, 30-річний вихованець вінницького футболу. Розпочинав свою кар'єру у Донецькому Шахтарі. Ну і на цьому все. Перший тайм завершено. 1-0 завдяки Віталію Кольцову з пенальті на 44-й хвилині. Буковина має змогу у статусі лідера за рахунком іти на відпочинок у роздягальню. Друзі, ми з вами теж відпочинемо. 15 хвилин. Почуємось. Шановні любителі футболу, ми повертаємось на Ужгородський стадіон «Авангард», де сьогодні відбувається поєдинок 7-го туру чемпіонату України серед команд першої ліги між харківським металістом та футбольним клубом «Буковина» із міста Чернівці. Після першої половини гри рахунок 0-1 на користь гостей. Ще у першому таймі змогли харків'яни зрівняти рахунок. Євгеній Рязанцев тоді забив, який вже за металіст не грає. В атаці Буковина знову. Нескладний удар для Владислава Рибака. Геннадій Синчук по правому флангу. Традиційна його позиція. І в збірні U19 він грає тут. Кольцо Морговський вище воріт. Так, слідкуємо за подачею від Синчука. І м'яч не опиняється у воротах. Врятує свою команду Андрій Бузько. Буквально з лінії
вибиває. Після рикошету, здається, м'яч полетів у напрямку воріт Пономаренка. Хороша передача на Сенчука. Геннадій має щось придумати. Геннадій зміщується у центр. Геннадій пробуває ближній кут. І це вже такий хороший удар у площину воріт. Іван Пономаренко був вимушений попрацювати в цьому епізоді. І це найбільш акцентований з ударів металіста у цьому матчі. Передача у напрямку Андрійчука. І то і там не було фолу. Невже? Ну, а це фінальний свисток у матчі сьомого туру чемпіонату України першої ліги. Буковина виграє у гостях у харківського металіста з рахунком 1-0. Єдиний м'яч на 44-й хвилині з пенальті забив Віталій Кольцов. І металіст зазнає другої поразки у сезоні. До нових зустрічей, почуємось, побачимось.